19 грудня, на День Святого Миколая, в Одеській опері офіційно стартували новорічні святкування. Сезон відкрила вистава для дітей «Новорічна Одіссея». Цього дня радість дітям дарували 150 артистів театру та одеського цирку. Ініціатором вистави для малечі виступила обласна рада миру. За словами організаторів, святковий захід зібрав понад 2000 дітей та їхніх батьків. Виставу відвідали сім'ї лікарів, які борються з коронавірусом, родини воїнів АТО та діти з малозабезпечених родин. Это очень важно, потому что дети едут с разных уголков нашего региона. И многие из них впервые попадают на это мероприятие, впервые видят оперный. И в этом году так еще получилось замечательно, что очень хорошие подарки мы собрали. То есть дети сегодня просто получат огромное удовольствие и радость в преддверии Нового года и празднику святителя Николая. Вже не новий для Одеської опери, проте незвичний формат інтерактивної вистави зацікавив і дітей, і дорослих. Разом з казковими героями глядачі відправилися у різні куточки світу, аби відшукати Новий рік. Очень понравилось, очень нам понравилось, очень было хорошо, красивые костюмы, все сказочно. Детки довольны, мы нашли Новый год, правда? Он пока маленький, но потом он придет и будет большой. Если все себя хорошо вели, все получат подарки, правда? Очень понравилось, очень хорошо, душевно, красиво, детки довольны. Мне понравилось, как выступали все люди, очень красиво они выступали. Мне тоже. У них все костюмы красивые, они сами все красивые и красиво выступали. Крім цього, оперний театр пропонує глядачам і вже звичні вистави «Лускунчик» та «Смарагдове місто». А ось новорічну «Одіссею» можна буде відвідати до 16 січня.